партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 23 листопада погода була різноманітною у різні роки. Тернополяни пам'ятають і хуртовини, і сонячні дні. Що чакатиме Тернопіль та область 23 листопада цього року, дізнаємось за мить і традиційно від тернополян. Привіт всім, мене звати Діана, це прогноз погоди на 23 листопада. По області хмарно, без опадів. В першій половині дня туман. Температура вночі 2-7 градусів тепла. В день 5-10 градусів тепла. Передаю привіт 5-й школі. Привіт всім, мене звати Соломія. Я прочитаю прогноз погоди на 23 листопада по місту. Хмарно, без опадів, в першій половині дня туман. Температура вночі 5-7 градусів тепла. В день 7-9 градусів тепла. Видимість в тумані 200-500 метрів. Передаю привіт 5-й школі і всім своїм родичам. Ось такою буде погода 23 листопада. У народі кажуть, іній на деревах передвіщав мороз, а туман – тепло. Тернопільські синоптики прогнозують туман, та чи буде тепло, побачимо. Я з вами прощаюсь, зустрінемось на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.